На наступному тижні ми будемо готові вести предметні дискусії з усіма парламентськими фракціями, з тим, щоб вже в Верховній Раді України мінімізувати політичні дискусії, які там відбуваються, а перейти виключно до практичних рішень. Практичних рішень щодо голосування по законам, які необхідні для України. Тому що показник тих законів, які приймаються в парламенті, далекий від того, що ми очікували при підписанні коаліційної угоди. Тільки 40% законів, це максимум, приймається, 60% так і залишилися, на жаль, на полицях Верховної Ради України. Тому ми, як уряд, готові до подальшої відкритої дискусії з тим, щоб Україна крок за кроком проводила реформи, під якими підписалась вся українська коаліція. Я хочу всім нагадати, що ми підписували коаліційну угоду. І ті реформи, які необхідні для стабілізації як економічної, так і соціальної ситуації в країні.